Привіт! Мене звуть Вікторія і я фотографка. Разом з юкрейнером ми їздили в вересні 22-го року по деокупованим територіям Харківщини, які тільки но були звільнені ЗСУ. Ми хотіли розказати історії людей, які були в окупації. Перша світлина була зроблена в місті Дергачі. Місто не було в окупації, але воно дуже сильно обстрілювалося російськими військовими. Ми їздили разом з поліцією і документували ті злочини, які зробила російська армія. Те, що вона зруйнувала школи, дитсадки, будинки культури. І ми йшли по вулиці, де було дуже багато зруйнованих приватних будинків. І побачили Сергія, який був біля свого будинку і розбирав завали. Саме його ви бачите на світлині. Він розказав, що в його дім було 3 прильоти, і перший був 25 березня. І саме цей день він запам'ятає надовго, бо цей день міг бути останнім для його родини. Але вони зранку поїхали за кормом для своєї собаки, і цей корм привезли вперше за всю війну, нарешті його привезли в місто. Тому можна вважати, що собака спасла житті його родини. І я знаю дуже багато таких історій, коли щось зверху, якась ситуація, може Бог спасає житті. Але, звісно, є й інша сторона медалі. Дуже багато тисячі українців загинули від російських військових і дуже багато продовжують гинути, на жаль. Друга світлина була зроблена в Ізюмі. Ми їздили там 2 дні, і на другий день ми опинилися в центрі міста. Це площа, на якій знаходиться міська державна адміністрація, там лікарні, і навколо дуже багато зруйнованих будинків. В місті під час окупації взагалі не було зв'язку. І навіть після окупації кілька днів не могли його поновити, і тільки в центрі цього міста і ще на горі Кам'янець ловив зв'язок. І на площі ми зустріли дуже багато людей, які виходили, аби обмінятися інформацією, нарешті подзвонити своїм родичам, друзям і розказати свої емоції після звільнення. І нас дуже привернула увагу ця парочка, яка знаходиться по центру кадра. Вони дуже емоційно ділилися емоціями після звільнення, і вони спілкувалися українською, і від них була дуже сильна енергетика. Вони дуже сильно раділи, що їх звільнили, і вони розказували, що вони були впевнені і навіть відчували наближення звільнення міста. І ще я запам'ятала історію, як вони розказували, що нарешті після півроку окупації вони з'їли смачний український хліб. І ці історії, і взагалі дуже багато історій за 1,5 року повномасштабного вторгнення дали мені впевненість, що українці, вони справді незламні. І я сподіваюся, що врешті-решт всі українські території і люди будуть звільнені від окупації, а Росія понесе покарання.